Шумка, попри свій вік, має ясну пам'ять. Виросла в селі Угринь Чортківського району, навчалася в польській школі. Коли переїжджала жити з рідного села до райцентру, з собою взяла лише ікони. Бабуся ще пам'ятає Потоцьких. Коли ще була маленька, там панський маєток був, і там були дуже троянди в пана. І от вона захопилася, вона стояла і просто дивилася, дуже її було цікаво, дуже вона, ну, сподобалися вони її. І вона мріяла, що от в мене біля дому, в мене будуть троянди, біля моєї хати в мене будуть рости троянди. І так вона насадила біля хати, ну шкода, що тепер не цвітуть зима. Замолоду, за що б не бралася, все вміла зробити, розповідає донька ювілярки. Працювала швеєю, а от власна швейна машинка була мрією, тривалий час недосяжною. Кудам до машинки, як то тільки у нас було дітей, кожного взути, вбрати. Де? Ой, я тоді дуже поплакала. Ну, мама й сказала, не плач, як я сказала, що машинка буде, то машинка буде. І так мені купили машинку. Шила одяг спершу братам і сестрі, а тоді чоловікові і дітям. Каже, любила й вишивати. Доньки показують килим, створений нею. Ці рушники вишиті маминими руками. Вона їх вечорами і ночами вишивала. Чоловік пані Євгенії помер 22 роки тому. Жінка каже, важкі часи пережити їй допомогла молитва. Дякую Господу Богу, що я тільки прожила, свої діти поблагословила. Тільки могла, тільки помогла. Завжди привітна до людей та готова прийти на допомогу, так розповідають про неї діти. Все її життя це жертовність, це віддати себе комусь, це допомогти комусь, це щось зробити. Це вона ніколи про себе, ніколи і зараз. І скільки б не було, вона завжди всім. Пані Євгенія любить декламувати вірші Шевченка і патріотичні. Доки діти жити буду, Україну свою люблю і не забуду. І весь український народ. О, Україно, рідна неньку, тобі вірненько присягнем. Бабуся погано бачить через хворобу очей, однак має відмінне почуття гумору. На запитання про вік жартує. А мій паспорт вже загубився.